Доброго дня, вельмишановне товариство. Так, ми сьогодні розглянемо тему лікування кардіоваскулярних пацієнтів з кардіоваскулярною патологією у воєнний час, тобто сьогодення. Ми зараз живемо такий час, що кожен день нам приносить якісь новини, і Ліна Костенко сказала так, і щось мені таке болить, що це є, напевно, Україна. Кожного дня розривається серце від новин, кожного дня крається серце і плаче душа. Тому питання дійсно нагальне і актуальне. Ну, наразі дійсно кардіоваскулярні хвороби завжди були лідерами серед причин смертності, власне кажучи, в Україні і в тому числі в багатьох країнах. Дещо подібне серед військових. І от синій квадратик – це є ті ж самі показники, які у цивільного були в степсі серед військовослужбовців. Ожиріння, навіть не ожиріння, це неправильно було сказано, а надмірна вага – 63% порівняно з 59% у цивільного населення. Але варто отут якраз зауважити, що це надмірна вага без ожиріння. Це дані, які ми отримали до 2019 року. Паління збільшено, набагато більша частота паління, чим цивільного населення. І артеріальна гіпертензія менша, ну це військовослужбовці, вони служать, і, звісно, в них менший відсоток взагалі тих чи інших захворювань. Зверніть увагу, що симптоми депресії 12% були притаманні тим, кого опитували, але діагностована депресія була лише в 3%. Які ж, перепрошую, реалії сьогодення? Вон те, що я казала, кричить душа, виривається серце, дітки наші в зруйнованих будівлях, втратили батьків. Власне кажучи, дуже багато дітей загинуло. Це наші військові, які от в таких умовах інколи можуть відпочити. Це наші військові лікарі, які працюють цілодобово, практично без відпочинку. Це і люди похилого віку, які втратили домівки і йдуть шукати прихисту. І от, звісно, на цьому фоні розвиваються стресові ситуації. Еустрес і дестрес. Дестрес – це негативний вже стрес, довготривалий стрес, який призводить, зрештою, до підвищення стійкого артеріального тиску. Під впливом цього дестресу він є деструктивний, це виснаження організму, активізується симпатоадреналова і ренін-ангіотензинова система. І ось стрес і серцево-судинна система. Так, ми сказали, підвищується гіперреактивність симпатичної нервової системи, підвищується синтез реніну, підвищується активація всієї ренін-ангіотензин-альдостеронової системи, розвивається ендотеліальна дисфункція, відбувається оксидативний стрес і підвищується активність тромбоцитів, що також пришвидшує розвиток ускладнень і формується стрес-індукована артеріальна гіпертензія. Більш виражене підвищення тиску спостерігається у людей з коморбідною патологією, де є цукровий діабет, де вже є ішемічна хвороба серця, де є хронічна хвороба нирок. І особливості, скажімо, також ситуації – це переохолодження, перегрівання, це чрезмірні фізичні навантаження, праця довготривала, також впливають на стан нашого пацієнта. І ті стани, які супроводжують стрес. До речі, деякі дослідники взагалі вважають, що не власне стрес, а ці стани мають домінуючу роль в розвитку артеріальної гіпертензії. А це порушення сну, це переїдання, застосування солі, це вживання алкоголю і паління. Звісно, це додає такого великого відсотку підвищення тиску, але власне стрес сам по собі – це також дуже великий чинник. І на сьогодні, до речі, так і розглядають артеріальну гіпертензію, як це і H-тип. H-тип – це гомоцистеїн опосередкована, і це кортизол опосередкована артеріальна гіпертензія, яка розвивається у молодих на тлі от таких подій, як це ми сьогодні бачимо, і
дуже швидко призводить до негативних наслідків. Коли аналізували різні події, конфлікти військові, то навіть зверніть увагу, що тут 23 збройних конфлікта, до аналізу яких не входила Україна через те, що тут не є збройний конфлікт, тут потужна війна з кожним днем, з такими, ви бачите, які сьогодні ми отримали, кожен день якісь надзвичайні події. Ворог просто хоче знищити нас як націю, нашу країну як країну, і тому все це відображається на здоров'ї всіх, навіть тих, хто й сидить в мирному і тихому місті. І от аналіз тих збройних конфліктів показав, що вдвічі практично збільшуються цереброваскулярні напади і смерть від цих причин. Які ж чинники підвищення артеріального тиску в воєнний час? Так, це на першому місці, ми сказали, стрес. І це не залежить від того, де знаходиться людина, це дуже багато залежить від стану самої людини і її вміння боротися зі стресом і мати якийсь супротив внутрішній. Це нестача сну і відпочинку. Тут уже всі, і ті міста, які, можливо, здавалися безпечними. Ми бачимо, що Київ не спить, Київ кожної ночі прокидається від вибухів і, телефонуючи один одному, перепитує, як справи. Це і порушення режиму харчування, дегідратація, надмірні фізичні навантаження, переохолодження і певна резистентність до антигіпертензивної терапії, але тут слід зауважити, що резистентність дуже часто буває псевдорезистентність. Або пацієнт не дотримується тих рекомендацій, які ми йому дали, або не дотримується режиму прийому, або просто інколи забуває прийняти ліки, або сам по собі вирішив, що вже йому достатньо пити ліки. Так що, щоб говорити про резистентність, ми повинні бути переконані, чи приймають, по-перше, чи підібрали ми правильно дозування, чи це є резистентна, те, що ми називаємо резистентна, це три антигіпертензивних максимальних дозах, серед яких є діуретик, і ще таке є навіть зараз поняття як рефрактерна, це 5 препаратів, серед яких є діуретик, і чи правильно діагностована, чи це не є вторинна артеріальна гіпертензія, і чи пацієнт дотримується наших рекомендацій. Тоді ми говоримо, що це резистентна. Але от артеріальна гіпертензія, які ж її наслідки? На тлі це початок буде периферичний вазоспазм судин, потім буде гіліносудин, потім гіпертрофія лівого шлуночка, буде ураження нирок як органомішені, ретинопатія і ураження судин головного мозку. Як лікуємо ми пацієнтів з артеріальною гіпертензією? Тут ви бачите таку збірну таблицю всіх рекомендацій, які існують на сьогодні. Праворуч на слайді ви бачите всі товариства медичні, які, власне кажучи, фокусуються на цьому питанні, вони одностайні в думці, що артеріальний тиск повинен бути менше, ніж 140 на 90. І далі ми знаємо, відповідно до віку, це і менші цифри. Менше 120 поки що ми не знижуємо, але будемо бачити, можливо, деякі дослідження є, деякі, які дійсно показують покращення прогнозу, але це далеко не у всіх пацієнтів. Принаймні, будуть нові рекомендації, ми про це поговоримо. Ось 20-го числа буде з'їзд європейських артеріальної гіпертензії і, можливо, будуть зміни. Але на сьогодні ми маємо такі не нижче 120. І от ми бачимо і добре з вами знаємо, пам'ятаємо, кому, коли, які ми починаємо лікування призначати. Перше, так, це модифікація способу життя. І чи можемо ми з вами суттєво вплинути на те життя, яке розвивається сьогодні? Ні. Але ми можемо навчити нашого пацієнта реагувати адекватно, вилучити найважливіше, побачити головне в подіях, які розвиваються, цінувати те, що є на сьогоднішній день, це власне здоров'я, здоров'я близьких і рідних. І якщо це існує в житті нашого пацієнта, він повинен
радіти кожному дню, намагатися харчувати збалансовано, бути фізично активним, відмовитись від куріння і алкоголя і, звісно, контролювати артеріальний тиск. В сучасних умовах ми кажемо, ми не можемо поміняти ситуацію, але ми можемо триматися, як той півник на тій шафці в Бородянці. Ми повинні бути дуже міцні всередині, як крига, як стержень залізний, і давати супротив тим подіям, бо це дійсно впливає на подальший розвиток подій. І от лікування, тільки ми, правда, верифікували артеріальну гіпертензію, як раніше ми маємо розпочати лікування. В окремих випадках це можемо стартувати з монотерапії, хоча це дуже рідкі випадки. Наразі ми стартуємо завжди з комбінованої антигіпертензивної терапії. Яка ж модифікація способу життя? Хоча всі ми прекрасно знаємо, пацієнтам розказуємо, зверніть увагу, що в Україні це згідно дослідження СТЕПС вживають більше 5 грам солі на добу майже 87% населення. І стосується вживання фрукти, овочі, теж більше 80% не вживають достатньої кількості фрукти, овочі в своєму раціоні. Все-таки українці це можуть собі дозволити і треба на цьому акцентувати увагу. Ну і ви бачите, це і зниження маси ваги, це відмова від алкоголю, від куріння, фізичні навантаження, такі раціональні, це все треба проговорити нашому пацієнту і переконати дотримуватись цих рекомендацій. Далі комбінація, основні групи препаратів і їх комбінації. І я кожен раз все-таки наголошую на цьому слайді, що да, основні, такий основний клас – це блокада ренін-ангіотензин-альдостеронової системи, яку ми досягаємо за рахунок інгібіторів або сартанів. Так ми стартуємо здебільшого з інгібіторів, вони мають більшу органопротекцію, але є випадки, коли ми переходимо на сартани, ми зараз кажемо, які. Але будьте пильними, не призначайте комбінації інгібіторів, сартанів. Якщо пацієнт приймає якийсь препарат комбіновані, зверніть увагу, що входить до складу. Якщо входить, скажімо, сартан, то вже інгібітор ви не будете призначати. Ну, наразі я говорю про комбінований такий є препарат валсартан і сакубітрил, який ми призначаємо при серцевій недостатності. А коли ще ми звертаємося з вами до сартанів? До сартанів ми звертаємося, коли в нас є синдром вислизування в інгібіторів, або є кашель, який ми підтвердили, що це інгібіторний кашель. Тоді ми дійсно маємо звернутися до сартанів, а серед сартанів обрати найкращий. І ось подивіться, телмісартан. Телмісартан зрівнювали з досить таким потужним вальсартаном в дослідженні Мікарда і побачили, що плавно і тривало знижує артеріальний тиск все-таки телмісартан. На нашому ринку є такий хороший препарат, як Хіпотел. Чому ж так працює Хіпотел плавно, рівно і дуже ефективно? Ну, по-перше, серед всіх сартанів в нього найбільший період напіввиведення, найкращий об'єм розподілу, найкращий коефіцієнт ліпофільності, в нього шлях елімінації печінковий, а все-таки нирки в нас органи мішені при артеріальній гіпертензії. І, ви бачите, він не приймає участі в метаболізмі ферментів цитохрому П450. І ось знов таки Хіпотел контролює тиск вранці найкраще. А для нас цей тиск дуже важливий через те, що вранці розвиваються всі інфаркти і інсульти. І ось зверніть увагу, як потужно і як ефективно буде Хіпотел контролювати якраз вранішню цю позицію. Ми завжди говоримо, коли призначаємо той чи інший антигіпертензивний препарат, нас цікавлять метаболічний вуглеводний профіль. Так от, Хіпотел буде покращувати вуглеводний метаболізм пацієнтів з артеріальною гіпертензією. Це чітко продемонстровано на зміні інсуліну і індекси HOMA. А завдяки чому, власне кажучи, телмісартан має цю ефективність? Він не тільки блокує АТ1 рецептори, а він ще і активує PPR-рецептори, які є відповідними за
Толерантність, порушення толерантності до глюкози і зворотній транспорт холестерину. Тобто плеотропність іде по двом напрямках: по відновленню регулювання тканин до інсуліну і по зворотньому транспорту холестерину печінки, окрім основного антигіпертензивного ефекту. А другий препарат на сьогодні також ми кажемо, що комбінація препаратів, які блокують ренін-ангіотензин-альдостеронову систему, найкраще комбінувати з дігідропіридінами, антагоністами кальція. Ми кажемо, амлодіпін, він найкращий, бо його можна серед всіх дігідропіридінових давати при ішемічній хворобі серця, яка комбінується з артеріальною гіпертензією більше 60 випадків, і при серцевій недостатності рейтшту дігідропіридінових не можна призначати. Але в нас все-таки є питання набряків, і не завжди ці набряки ми можемо знівелювати другим препаратом, так як ми це хочемо, комбінація з блокадою ренін-ангіотензин-альдостеронової системи. Так от, в тому випадку ми звертаємося до С-амлодіпіну, семлопін. Зверніть увагу, наскільки потужно у нас зникли набряки. Після переведення на семлопін набряки практично всі ми знівелювали. І ось Юрій Миколаївич Сіренко робив роботу в своєму відділенні і таким чином дав розподіл. Він сказав, що пацієнт, якому варто призначати хіпотел з семлопіном, це пацієнт, якого тиск 160 на 100, метаболічний синдром, цукровий діабет. І ось ви бачите, ранком хіпотел 80 і на вечір семлопін 5. В нас залишилося питання, одне із питань – це ліпідний профіль. І ми з 19-го року пам'ятаємо, що пацієнти дуже високого ризику мають мати рівень 1,4 мілімоль на літр. Тому дійсно призначення статинів – це таки обов'язкова позиція для наших пацієнтів з артеріальною гіпертензією, бо здебільшого вони мають все-таки порушення ліпідного профілю. І, звісно, найсучасніший і найкращий – це розова статин. Так само нема метаболізму з системою цитохрому П450. Шляхи виведення нирки печінка, він гідрофільний, він гепатоселективний, він має високу біодоступність і має хороший період напіввиведення. І ми знаємо, що це один із сучасних, з дуже хороших препаратів, і ми на ньому будемо акцентувати увагу. От за рахунок того, що він якраз розова статин не діє з системою цитохрому П450, у порівнянні з тими, що мають, а це, скажімо, класичний сімвастатин, тут ми маємо зменшення ризику небажаних лікарських взаємодій, мінімальний ризик розвитку міалгії, мінімальний ризик підвищення печінкових трансаміназ. На нашому ринку цей препарат представлений як Озалекс. І ось ви бачите, Озалекс тут постараюсь показати, або ви подивитесь, погано промінь показує, оцей найнижчий, це буде розова статин, частота підвищення трансаміназ більше, ніж в 3 рази. Тут ви бачите, абсолютно безпечно ви Озалекс можете призначати. Найчастіший побічний ефект статинів – це збільшення тривалості життя. А, на жаль, ви подивіться, як в нашому суспільстві призначаються ті самі результати СТЕПС, як призначають ацетилсаліцилову кислоту і статини. Все-таки наші пацієнти варті того, щоб ми піклувалися про тривалість їхнього життя і щоб ми призначали більш часто, і, власне кажучи, всім за показами препарат Озалекс. А ось ацетилсаліцилова кислота, вона завжди викликала дискусію. І в 2018 році говорили про те, що це тільки вторинна профілактика випадку пацієнта з артеріальною гіпертензією. Вже 19-й рік переглянув ці позиції і чітко сказали, що там, де високий, дуже високий ризик для первинної профілактики ацетилсаліцилову кислоту, ми призначаємо в випадку, коли ми відмовляємося від ацетилсаліцилової кислоти, ми збільшуємо ризик транзиторних ішемічних атак, гострих порушень мозкового кровообігу на 50, вважайте, відсотків.
Таким чином, нам потрібно обов'язково враховувати профілактику атеротромбозу, і ми будемо призначати, окрім хіпателла семлепіна, лоспірин. Чому ми обираємо лоспірин? Через те, що ця форма дає найменший побічний ефект дії на шлунок, кишково-розчинна. Ефективна, доведена ефективність, коли буває неефективна ацетилсаліцилова кислота і лоспірин в тому числі, в тому випадку, коли ми не призначили або пацієнт не приймає. Якщо він буде приймати лоспірин за нашими рекомендаціями і їх дотримуватися, буде висока ефективність, але при цьому і висока безпечність препарату. В 19-му році для того, щоб нам краще було пацієнту запропонувати режим лікування, а йому краще запам'ятати, отаку табличку, зверніть увагу, що антигіпертензивні здебільшого ранком. До речі, була дискусія, коли більш ефективні, зранку чи звечора. Виявилося, що ефективність однакова, але коли ми призначаємо зранку, то прихильність краще. Тому антигіпертензивні бачите зранку, хіпател і семлепін, азалекс на вечір приймати і лоспірин так само зранку. Ви бачите, що стоять і пригабаліни в рекомендаціях за потреби, і метформін, і якщо є в цьому необхідність, бачите, коли цю табличку знаємо, але ще раз запам'ятаємо, що все-таки антигіпертензивні нам краще призначати буде зранку. А ми, підбираючи лікування і контролюючи лікування наших пацієнтів, і в воєнний час будемо мати успіх від лікування. А я хочу сказати, що ми почали дорогу в літо. І обов'язково будемо вірити, що за хмарами сонце перемоги. І я хочу ще раз нагадати, щоб ви себе берегли, бо нам ще перемогу святкувати. І буде тобі враже, як Залужний скаже. Я дякую за увагу.